Оператор «Фукусіми-1» знову звертається з проханням про гроші до уряду Японії. Керівництво компанії ТЕПКО просить 12 мільярдів доларів. Крім цього, планує отримати ще понад 10 мільярдів із фонду допомоги постраждалим під час аварії, аби заплатити компенсації 160 тисячам людей. Ці кроки, за думкою агентства Bloomberg, можуть націоналізувати найбільшу у світі приватну енергетичну компанію. Наше фінансове становище було вкрай важким, тому довелося звернутися по допомогу до держави. Однак для ТЕПКО важливо залишатися приватною. Ми будемо продовжувати реформувати компанії для розвитку приватного сектора. У минулому році страхові фірми відмовилися подовжувати поліс для «Фукусіми-1». Нагадаємо, аварія на японській АЕС сталася у березні 2011-го через землетрус та цунамі.